Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. Друг Зеленського Євген Кошовий відсвяткував свій черговий день народження. Ну, відсвяткував, так і відсвяткував, скажете ви. Але сьогодні я вам покажу про небезпечну тенденцію, так зване раболєпіє, коли всі хочуть вислужитись перед своїм керівництвом. Всі хочуть хвалити керівництво, всі хочуть зробити так, щоб керівництво побачило їх роботу і те, що вони це керівництво люблять. А тут ще й не тільки треба хвалити керівництво, а й оточення керівника. Ну, ви ж знаєте, що найближчий друг Зеленського – це Кошовий. І от змусили наші Збройні Сили України, наших хлопців на передовій, наших військових, поздоровляти Кошового. Що це? В добровільно-примусовому порядку? З якою метою це було зроблено? Хто давав наказ поздоровляти Кошового? Ми ж прекрасно розуміємо, що це без керівництва бригад, без втручання командирів не могло відбутись. Подивіться тільки. Вітаємо Євгена Кошового з днем народження від 3-ї окремої штурмової бригади. Ми – військовослужбовці 25-ї бригади імені князя Аскольда. Вітаємо тебе, друге, з твоїм днем народження. Вітаємо днем народження Євгена Кошового від 128-ї окремої військовослужбової бригади. Шановний пане Євген, бригада бойових дій, вітаю вас з днем народження. Женю, від імені 128-ї бригади вітаю тебе з днем народження. Женю, друже, з днем народження тебе. Я Жень, поздравляю тебе з днем рождения. Женя, вітаю тебе з днем народження. Жека, вітаю з нюхою. Женя, вітаю тебе з днем народження. Євген, вітаю тебе з днем народження. Дядько Євген, вітаємо вас з днем народження, з вашим повноліттям. Бажаємо щастя, здоров'я і поменше сивого волосся на голові. Бажаю здійснення мрій. А також побільше друзів і поменше хейтерів. Сімейного добробуту. Пожелати вам безумно крепкого здоров'я, удачі, радості і щоб твоя життя стала прокатати хлопчика. І щоб ваша дарівна записка завжди дарувала людям посмішки на протягом дуже багатьох років. Вважаю, що з кожним пострілом 47-ї бригади те на липні вирішав один волос. І нехай тебе Матір Божа оберігає і всі заразі сьогодні та всієї війни. Бажаємо здоров'я тобі. Творчості подвірка, його сухи можемо поділитися. І скоріше нам перемогти. Бажаємо, що росіян на українській землі було тільки переводу на рівні. І дуже дякую тобі, твоїй команді за ту роботу, яку ви робите для нашої програми перемоги. Дякую вам за щирість, професіоналізм, підтримку бойового духу. Що своєю творчістю підтримуєш та даруєш нам радість та успішки. Дякуємо тобі за завжди гарний настрій, за підтримку та головне за незгасаюче бажання допомагати. А це що за знущання над військовими? Бажаю мирного неба над головою, Божого захисту. Та в Кошового є прекрасний захист. Він не на передовій, як наші хлопці. І військові змушені його вітати. Питання перше. От, чи Офіс Президента вирішив відбілити репутацію друга Зеленського, який зашкварився по самі не можу? І по-друге, можливий варіант, що військові вітають Кошового, щоб він звернув на них увагу і допоміг бригадам та підрозділам. Бо ні для кого не секрет, що Україна воює на волонтерській допомозі. Або хоча б, щоб держава на ті бригади завдяки Кошовому звернула увагу, бо він спілкується з Зеленським. Скоріше за все, я виступаю за перший варіант, що тут була вказівка з Офісу Президента з тим, щоб поздоровляти Кошового і зробити його волонтером, який день і ніч працює на країну, допомагає країні. Зробити все, щоб відбілити імідж зіпсований Кошового, який розказував, що я на війну не піду,
Мене в першу хвилину підстрелить снайпер, нехай там інші воюють. Потім висміював ухилянтів. І тепер настав час відбілити кошового. Ну як, ну все ж таки друг президента. І всім тим телеграмним помийкам від Офісу президента роздали вказівки зробити щось, от, щоб відбілити імідж кошового. А тут раз день народження. А давайте всі разом використаємо військових. До військових довіра там 90% плюс. І військові брехати не будуть. Якщо вони від щирого серця поздоровляють кошового, то все. Кошовий своя людина. Кошовий українець, кошовий патріот. Ні, помийки телеграмні і медіа провладні. Так це не працює. В кошового вже такий багаж, що його ніщо не врятує. От один такий ще друг Зеленського, співзасновник кварталу, Борис Шефер. Як дав інтерв'ю у Радіо Свободі, то ми всі за голову схопились. Третій рік війни, Шефер сидить в країні НАТО, в Німеччині, з сім'єю, але любить Росію, любить Путіна, любить російську культуру. А кошовий також любить Путіна і російську культуру. Взагалі ж то несправедливо, коли оточення президента, наприклад, отримує нагороди. Коли наші військові навіть посмертно їх не отримують. Трошки про друга кошового Пікалова. Він отримав орден за заслуги. А це фактично в 2022 році отримання бойового ордену. От Геращенко питає, чи державні нагороди видають за ролі Януковича в стендапах? Ні, бойові нагороди видають за близькість до влади. На жаль, це те, проти чого ми голосували в 2019 році, коли той самий Аваков невідомо кому своїм, ну, відомо кому, друзям своїм, міністрам, там, чинушам роздав більше, ніж 3000 нагородних пістолетів. І ми вимагали ці пістолети забрати і провести перевірку. То, чи можна було тим людям вручати пістолети, чи вони варті того, чи це дійсно не хабар від Авакова. Але справу поховали, не дали то все зробити. Але от бойові ордени кварталівцям за те, що вони під час війни гастролюють по країні, все в них добре. Ну, в Буковелі ми їм зірвали виступ різдвяни. Хоча кошовий, чесна людина, дійсно, йому пропонували 10 мільйонів доларів на парламентських виборах. От думав собі, чи я б зміг би таку ситуацію пошку витримати? Коли він пішов в президенти, я йому одразу сказав, я в політику не піду. Навіть хто б там не пропонував, під час парламентських виборів я міг би зробити, міг би стати мільйонером і просто, ну. Але ж потім як дивитись в очі? Ну, пропонували там 10. Мільйонів? Так. Да. За те, щоб завести список, просто ви дзвоните головному? Угу. Я кажу, ну все, ну так, да, ну тип, ну якісь там. Я кажу, та ні, подожди, 10. Там не цікаво. Та подожди, як це не цікаво? Я, ну, ти розумієш, як я потім буду на глаза смотрити? Ну, в мене навіть душа до цього не лежить. Я ніколи навіть про це не думав, що я десь можу щось взяти, когось завести і потім спокійно сидіти на жопі ром. Ні, так не виходить. І я не з тих людей. Є, мабуть, такі люди, які просто, знаєш, як це як належне роблять. Ну, мені це не цікаво. Я потім. Я навіть не знаю, як би я це потім поводив. І це ж би вплило все. Потім, як ти відповідь в очі всім, хто тебе поважає, хто тебе дивиться. Ну, це просто остаточно все втратити. Та на словах в усіх все красиво, всі такі правильні, всі хоч до рани прикладає, як я буду в очі людям дивитись. А як ти будеш
в очі дивитись разом з Пікаловим, отримавши нагороди від держави. А наші полегли побратими жодної нагороди не мають. Так як ти будеш в очі дивитись Кошови? Несправедливо це все. От таке підлабузництво до влади треба припиняти негайно і треба давати оцінку, бо тхне лайном від таких міроприємств і від таких примусових поздоровлень. Як ви знаєте, росіяни наступають майже на всіх напрямках, концентрують сили і продовжують іти в місні штурми. І замість того, щоб рятувати країну, замість того, щоб всі гроші відправляти на фронт, в прифронтовій Костянтинівці кладуть новий асфальт. Велике крадівництво продовжується, будівельна мафія не може заспокоїтись. Або перефразувати, мафія великого будівництва. Подивіться на карту, от, де наступають московити, як наші хлопці та дівчата героїчно обороняються, і де Костянтинівка. І там зараз кладуть асфальт і роблять дорогу. Кожну копійчину треба вкрасти, кожну копійчину треба закатати в асфальт. Краматорськ не відстає. У Краматорську вирішено проводити ремонт асфальтового покриття значними ділянками. З настанням теплої погоди розпочато проведення поточного ремонту автомобільних доріг міста. Краматорськ закопує гроші в асфальт. Коли на Краматорськ рухається московицька орда, московицька навала. На думку комунальників, проаналізувавши стан доріг, виконання ямкового ремонту, який проводився раніше, вже не є ефективним та не виправдовуватиме витрачені кошти. Ямковий ремонт надто мало капає в кишеню чиновникам. А давайте тотальний ремонт робити. Для кого? Для танків московитів? Не розумію, чому влада не реагує на такі ситуації? Та владі, в принципі, все одно. Як і владі, так і опозиції. От важливу тему обговорювали на телемарафоні. От нардеп від «Батьківщини» Олексій Кучеренко заснув в ефірі телемарафону. Як можна заснути на обговоренні таких важливих для країни питань? Що, не цікаво? Ну, не цікаво, не виходь в єдиний телемарафон. Не цікаво, поклади мандат, ну, ти за віком, я так розумію, не можеш виконувати свої обов'язки депутата, бо ти, якщо спиш на телемарафоні, то і спиш в сесійній залі. І якщо були б дійсно професіонали на тому ж один плюс один, а не набирали будь-кого, то вони зразу би того Кучеренко виключили з ефіру. Щоб не ганьбитись на всю країну, що експертам та депутатам абсолютно байдуже на долю країни. Українська суддя Аріна Літвінова має російський паспорт. Розслідування схем. Громадянство РФ суддя набула у 2002 році у Екатеринбурзі. На той час Літвінова вже 3 роки працювала у Вищому арбітражному суді України, а згодом в ОАСК. Попри ліквідацію ОАСК, його судді зберігають заробітну плату. За 2023 рік Літвінова отримала 1,6 мільйони гривень. Майже 2 мільйони гривень судді, яка має російський паспорт. Скажіть мені, от ми боремось з московитами, з агентами Кремля, і у нас у владі люди з російським паспортом. І навіть того не приховують. Частина приховує, частина не приховує. А саме небезпечне, що коли такі, як Літвінова, отримують російський паспорт, то, звісно, вони комунікують з російськими спецслужбами. Бо російські спецслужби прекрасно знають, кому видають паспорти.
і тримають з такими людьми зв'язок. А це ж суддя. Ну, про яку країну ми можемо казати, якщо судді з російськими паспортами за 2023 рік десь 10 суддів викрили з російськими паспортами. І більшу частину не змогли звільнити. Їх звільняють, вони поновлюються через суд. І тут СБУ ніяк не реагує на ті ситуації. Ну і розслідування журналістів – це як глас вопіющого в пустелі. Навели ж скрін паспорта, та? Дали витяг. Ця людина є. Ця людина на роботі. Ця людина під час московицької агресії отримує майже 2 мільйони гривень зарплатні у рік. Чудеса. Остащенко. Багато з вас вже забули ту людину. Це бувша очільниця медичних сил, яку звільнили, і яка би мала сидіти у в'язниці за те, що завезла в країну неякісні китайські турнікети. За тих турнікетів загинули на полі бою наші військові, тому що турнікети абсолютно не виконували своє завдання, були неякісні, рвались, не затягувались. Величезний скандал, я не одне відео зробив про Остащенко, от вона звільнена, от має настати відповідальність. Не буде ніякої відповідальності, тому що екс-очільницю медсил Остащенко списали з армії за рішенням ВЛК. А! Списана з армії, все. Не несе жодну відповідальність. Прикрили її, сховали. Але сховали, поки ця влада в своїх кріслах. Ми обов'язково підіймемо карні справи про Маляр, яка здавала позиції в прямому ефірі, і московити гатили по селах, які зайняли українські військові. Кров на її руках. Вона знову рветься в політику, але опиниться в СІЗО. Остащенко теж буде сидіти. Тих людей нічого не врятує. Це гірше, ніж мародери. Ну і я розумію, знаєте, завезли там китайські турнікети, і Остащенко каже, я не знав. Мені сказали, підлеглі, що турнікети якісні, що все нормально, що вони ручаються за те, що їх можна закупати. Провести службові перевірки, звільнити? Ні. Що Остащенко зробила? Вона почала затикати рота військовим медикам, звільнювати їх, відправляти в штрафні батальйони, карати всіляко. Але не вдалося. Не вдалося, тому що є такі, як Казаров, є такі, як Бутусов, є такі, як люди, які працювали медиками, військовими і працюють до сих пір, які не бояться тих чинуш. Її звільнили. Має сидіти? Має. Чому не сидить? Питання до влади. Але сяде обов'язково. Деколи віра в людей пропадає. Ми дивимося один чинуша, другий, третій. Всі чинуші, там декілька мільйонів мерзотників. Але є такі люди, якими пишаєшся. От бабуся з інвалідністю віддала пенсію за 2 роки на дрони для Збройних сил України. За всі години я зібрала пенсію і дала на воєнним. Я подумала, думала, а дав воєнним. Тоді ніколи не було, не буде, тоді ніколи. Щоб їх війни не було. Щоб помогло мальчикам. Яка прекрасна людина, які є прекрасні люди в Україні. І ти от дивишся на цю бабусю з інвалідністю, вона віддала все, всі свої накопичення. І перед очима стають ці мерзотні чинуші, які переростають маєтками, автівками, банківськими рахунками. Ви розумієте, якщо співставити те, що віддала бабуся з тим, щоб мав віддати депутат, він мав би на Збройні Сили України віддати свій будинок, продати кошти, машину, фактично нічого собі не залишити.
Але вони так ніколи не вчинять, бо покидьки прийшли збагачуватися, а ми їм повідрубаємо руки. Хтось сумнівається, можливо, не вийде. Ну, це корупційний спрут. Вийде. Вийде не сьогодні, так завтра. Вийде. Головне не покладати рук, головне боротись. І все в нас вийде. Всі ті гадьонищі, вони будуть сидіти. Рано чи пізно. Бо інакше люба влада більше, ніж на один термін, не затримається. Бо спільнота вимагає справедливості. А мародерів під час війни треба карати. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.